Фахівці переконують, не потрібно боятися діагнозу, а навпаки, необхідно якомога швидше його прийняти для того, щоб вчасно розпочати реабілітацію. Адже саме у ранньому віці можна досягнути значних результатів. Ребенок, попадающий в роботу к специалисту в более раннем возрасте, это действительно ребенок, которого ты обучаешь. На даний момент ми прийшли к тому, що ми готові роботи з дітьми год плюс. Заклад та фахівців теж необхідно підбирати правильно, наголошує пані Наталя. Адже процес навчання має відбуватися в комплексі, де будуть залучені спеціалісти кількох напрямків. Как часто к нам приводят ребенка, который знает алфавит, считает до 100, поет большой арсенал песен, а ответить, как его зовут, не может. Основним завданням такого дитячого садочку – це навчити дитину бути самостійною, навчити її соціально-комунікативним навичкам та підготувати до школи. Тому вже з молодшої групи вони звикають до дзвіночків. У нас все заняття починаються і закінчуються по дзвінку. І вже любой ребенок знає, що дзвінок – це либо призыв к началу работы, либо радостное известие о том, что эта работа закончилась. Ребенок посещает все занятия в разных кабинетах, это также помогает ему привыкать к разной обстановке. И, конечно, мы меняем педагогов. То есть у нас, например, все педагоги по своему профилю работают парами либо тройками, что дает, опять же, возможность ребенку не привыкать к одной стилистике подачи информации. На первый взгляд, это обычный дитячий садочок с обычным режимом дня, наліпками на шафах, художніми поробками на стінах та ароматом смачного обіду у коридорах. Утім, потрапивши на заняття, стає зрозуміло, що навчаються тут особливі діти. Дехто вже пройшов довгий шлях адаптації, а на декого чекає ще довга дорога навчання.